Наступне, шановні, рівно тиждень тому 12-та школа на вулиці Наріманівській дуже відзначилася. Празднуючи 55-річчя одного з вчителів, викладачів, вчинили п'янку в спортзалі з розпиттям спиртних напоїв, з оголянням, танцями, сосками в роті, з ремнями на шиях. Ви уявляєте, це заклад, наш учбовий заклад. Коли батьки повстали проти цього свавілля, 15 найбільш строптивих батьків, дітей викинули з автобуса червоного шляху. Це ті люди, які захищали інтереси Лисенка 16 школи 1-4 класу. Дітей за бари витягували, рвали куртки, витягували, не пускали в автобуси. Тому я звертаюся до голови обласної адміністрації, до пана Ленського, який у вашому підпорядкуванні, щоб ви з'ясували ці обставини справи всі і провели розслідування. Так, звичайно, Лисенко. Ну яка різниця? Це на Полтавська область. Поки що не було, я думаю, наступного разу будете. Дякую. Дякую, Василь Георгійович.